Привіт усім! Вітаю вас на нашій вигонці тюльпанів в теплиці. В цьому відео розповім про сорт W. W відноситься до махрових пізніх тюльпанів. Висоту росте невисокий, приблизно 37-40 см. Зараз ми його поміряємо. От 37-40 см середня висота. Стебло у нього дуже міцне, порівняно із махровими пізніми тюльпанами, які витягаються і в основному мають навіть 50-55 см. Листочки у нього компактні, насиченого зеленого кольору, гарно прилягають до стебла. Бутони. Бутони, коли відкриваються повністю на сонечку, тут вони ще більш закриті, але коли відкриваються, то в діаметрі мають приблизно 7-8 см. І цвітіння нагадує цвітіння піонів. Колір бутона однотонний, насичено-рожевого кольору, такий малиновий насичений колір. Коли бутончики ще більш закриті, то на зовнішніх пелюстках видно такі зелені прожилки. Але коли квітка розкривається повністю, то прожилки ці зникають. Сорт дуже гарний. За рахунок того, що він невисокий, немає там до 55 см, то він дуже добре утримує на собі бутон.